За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку близько 8 мільйонів людей у світі та 85 тисяч українців помирають внаслідок хвороб, спричинених палінням. Незалежно від дози, паління зумовлює погіршення зовнішнього вигляду та фізичної форми. За словами лікарів, немає жодної системи в організмі, які би не шкодили цигарки. Від органів дихання та шкіри і до печінки та нервової системи. Легені. Значить, це більше рак легенів, емфізема та бронхіт. Це три найпоширеніші хвороби, які прямо пов'язані з корінням. Значить, страждає дихання, і, звичайно, це все з часом може привести до астми і раку. Страждає і серцева система. В основному це головний м'яз нашого організму – це серце. Порушується міцність судин, посилюється серцебиття, і кров сповільнює свою циркуляцію, слабо надходить у кінцівки нашого організму. Та останнім часом закарпатці все частіше відмовляються від цієї згубної звички. Більшість просто починають усвідомлювати, наскільки шкідливе паління. Я взагалі не курю і нікому не бажаю. Курили? Да, курив 10 років, але залишив. Захотів, дуже дорого курити на даний час. І по здоров'ю. Здоров'я вже не таке було. Знаєте, задишка вже за 10 років, по пачка йшла в день, інколи більше. І вже одишка, біг туди-сюди, вже не то. Ну так, звісно, тим більше в нашому віці, то може негативно взагалі вплинути і на майбутнє покоління, і на наше здоров'я. Навіщо тоді? Взагалі тепер тенденція пішла, я бачу серед своїх пацієнтів, більше підлітки за здоровий спосіб життя. Да? Тобто вони ходять в спортзали, вони займаються в різних секціях і вони дуже категорично проти куріння. Тобто тепер це я бачу. Але, звичайно, що є які підлітки, які попадають десь в компанії, які хочуть показатися модними, да? І вони, звичайно, бо це модно. Та все ж залишається ще досить великий відсоток завзятих курців. Вони продовжують палити, не завжди усвідомлюючи і те, що цигарковий дим може шкодити і іншим. То не впливає нич, бо я не затягував до себе. Я все в движенні. 66 років ще його. Якщо молодим, так і залишається курити. Важко кинути курити. А якщо до 50 років можна спокійно? Ну, ви хочете кинути? Хочу. Я навіть пробував. Буває так, раз в місяць, може місяць не курю в році, може більше. Треба собі, якщо сказати, який стимул собі зробити, щоб кинути курити. Та за словами лікарів, кинути палити ніколи не буває пізно. Вже з першого дня відмови від цигарок організм починає відновлюватися, а ризики виникнення хвороб, асоційованих з курінням, зменшуються. Через добу підвищується концентрація кисню в організмі. Через 2 дні покращиться нюх і смак. Через 3 дні стане легше дихати. Через тиждень нормалізується робота шлунку та підшлункової залози. Через місяць зміцниться імунітет, покращиться жилення всіх систем організму. Через 2 місяці шкіра набуде здорового відтінку, стане знову пружною. Через 3 місяці нормалізується кровообіг, зуби очистяться від жовтого нальоту, відступить сухий кашель, підвищиться працездатність. Через півроку відновиться печінка. Тож кожна година, день, місяць та рік без цигарок – крок до покращення здоров'я, а відмова від згубної звички – важливе рішення і шанс прожити довге життя з меншою шкодою для здоров'я.